Легені, які говорять, у Маріїнському парку з'явилася інтерактивна скульптура, що лунає історіями людей, хворих на рак легень. Ініціатори проєкту впевнені, це буде спонукати перехожих до вчасного обстеження організму. Відкриття скульптури приурочили до місяця обізнаності про рак легень. Деталі дивіться у сюжеті. Величезні легені створені із гілок та укріплені бетоном. До них прикріплені датчики руху, які промовляють до перехожих історіями людей, які борються з раком легень. Історії, які дуже персональні, дуже персоналізовані, дуже особисті, чиїсь приватні, щоб вони трошки привідкрилися і дали людям зрозуміти, що це не тільки їх історія чи чиясь історія. Це історія для кожного. Голос Олесі теж промовляє до містян. Вона – мати двох дітей. Жінка, у котрої півтора роки тому з'явився затяжний кашель, що згодом виявився жахливою хворобою. Після місяців обстеження їй поставили четверту стадію захворювання. Олеся долучилась до проєкту, аби закликати якомога більше людей щорічно обстежуватись. Головне, щоб люди не боялися йти і перевірятися. Знаєте, як у нас все ж таки, піду до лікаря, мені напишуть цілу купу і того, що потрібно і не потрібно. Але ні, треба проходити обов'язково аналіз крові, рентген раз на рік. Щорічно близько 13 тисячам українцям ставлять діагноз рак легень. У зоні ризику знаходяться не тільки курці. Серед хворих також багато людей, які ніколи не палили. Проблема цього захворювання у тому, що його складно виявити на початкових стадіях. Тривалого кашлю, макротиня із кров'ю, задишки може і не бути. Єдина профілактика – системне обстеження. Рак легень – це найнебезпечніше онкологічне захворювання серед всіх видів раку. Від нього помирає близько 9 тисяч наших співгромадянин. А це одна людина в годину. На початку грудня ця скульптура буде переміщена в один із парків Києва, щоб стати частиною міста та нагадувати людям піклуватися про свої легені. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».